ревнує, значить любить. Сьогодні будемо розбиратися, чи все-таки любить, чи, можливо, потребує кваліфікованих спеціалістів. З цим питанням нам допоможе розібратися психологиня Марина Ороб. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас в нашій студії. Ну, насамперед, хочу запитатися, що таке ревнощі, так, щоб зрозуміти. Ревнощі – це такий комплекс емоцій, які пов'язані з почуттями, зрозуміло, які викликаються тим, що людина боїться, страх втратити іншу людину. Але знаєте, от, ну, мені здається, що це нормально. Ну, якщо людина любить, от, наприклад, хлопець любить дуже дівчину. Ви згадали, що це пов'язано з почуттями. Так, він дуже її любить і боїться втратити. Я думаю, що кожен має таку частинку ревності, просто хтось має більше, а хтось має менше такого. Гаразд. Давайте тоді вияснимо, що ви маєте на увазі боятись втратити. Якщо я боюсь втратити, відповідно, я… Не довіряю. Ні. Тоді я певним чином себе поводжу, так? Я роблю так, щоб іншій людині було біля мене приємно, правильно? Я змінюю, наприклад, там, себе, я змінюю простір і так далі, і так далі. Але я цю людину не тримаю. Так? І, відповідно, я її не ревную, оскільки вона не моя. Не можна сказати, не можна прив'язати до себе людину і сказати, що це моя людина. Пані Марино, часто до вас звертаються з питанням, можливо, сімейні пари стосовно того, що хтось когось… І сімейні пари, і чоловіки, і жінки звертаються. А хто більше звертається? А я не знаю. Чоловіки чи жінки? А я не знаю. Не знаю. І я думала над цим питанням, коли йшла, не рахувала, а коли порахувала, вийшло, що порівну. Хоча вважається, що ніби чоловіки ревнують більше, а в деяких джерелах пишуть, що жінки більше. Давайте ми виявимо, що різниця не в кількості, а в якості. Так? І, скажімо так, тобто чоловіки… Відрізняється ревність чоловіча від жіночої? О, дуже відрізняється. Вона істотно відрізняється, ревність чоловіча і ревність жіноча. Вона, як мінімум, відрізняється своїм виявом бурхливим, так? І причинами, і так далі. І якщо ми вже заговорили про ревності чоловічі і жіночі, це дуже цікаво для якраз зрозуміння природи цих ревнощів. Значить, дивіться, нехай мене зараз закидають прихильники гендерної рівності камінням, але все воно йде з дитинства. І, як говорив Фрейд, воно вже в дитинстві починає набувати свої відмінності. Хто є найбільш важливою людиною для хлопчика і для дівчинки? Хто? Мама. І для хлопчика, і для дівчинки, так? Для хлопчика мама – це ідеал любові, для дівчинки – це еталон поведінки, так? Відповідно, до кого ревнує, кого боїться втратити дитина, маму, так? Відповідно, потім вона ревнує до тата, до братів-сестер, до роботи, до подруг, ну і так далі, так? Відповідно, в дорослому віці це переростає, що виявляється, і мужчина, і жінка ревнують до жінки, об'єктом є жінка. Але в чоловіка, в такому випадку, оскільки ідеал любові, так, основне питання, на яке він відповідає, чи ця жінка є моїм ідеалом кохання. Тобто він сумнівається, коли мужчина ревнує, він сумнівається в жінці. Так? А коли виростає дівчинка, вона стає жінкою, відповідно, вона порівнює себе, еталон поведінки, хто мама, вона порівнює себе з мамою, і тоді, коли вона ревнує, вона ревнує чоловіка, так, зрозуміло, коли вона ревнує чоловіка, вона задає питання, вона знову ревнує до жінки, чи ота друга жінка краще мене, краще за мене, кращим ідеалом, еталоном для мого чоловіка. І тому, коли ревнує жінка, вона сумнівається в собі. Відповідно, це бачите причини, глибинні причини взагалі будь-яких ревнощів, це невпевненість в собі у жінок, невпевненість у своєму виборі у чоловіків. Ось ви згадали про дитинство. Часто так буває, хлопчики кажуть, я одружуся, коли виросту, одружуся на своїй мамі. Так? А дівчата кажуть, я вийду заміж за тата обов'язково. І тоді в дорослому віці ми підсвідомо, а хтось свідомо шукає, одружується на таких подібних. Або, ми ж не знаємо, як воно піде розвиток, або на контрасті.
якщо, наприклад, тато чи мама завинили перед дитиною, так, вони показували їм еталони поведінки погані, які дитині не подобались, то тоді дитина шукає геть протилежно. Або бере, формує свою сім'ю за еталоном геть за контрастом. То все-таки ревнощам є місце бути, але існують випадки, коли це патологічна ревність. От є, до речі, ось таке, що чоловіки чи то жінки, у мене дуже багато друзів, старших друзів, які ревнують, але про це другій половинці не кажуть, що вони ревнують. Чому? Ну, бо бояться якось, щоб не розпалися ті стосунки. А є навпаки, що кажуть. Угу. Як краще робити? Давайте краще формувати довіру. От, я трошки по-іншому скажу. Угу. Розумієте, коли є... Ну, добра міра ревнощів – це як сіль, розумієте? Mm-hmm. Добра міра ревнощів, вона трошки присмачує страву, так? Mm-hmm. А якщо її забагато, то вже неможливо їсти. Тому і от міра, і межа між ревнощами такими приємними, так? То все-таки іноді можна створювати якісь такі ситуації? Ні, створювати – ні, це про маніпуляції, ні. Трошки. Ні-ні, створювати спеціально – це окрема історія, не треба. А от якщо ми говоримо про трошки ревнощ, ага, він боїться мене втратити, радити, так приємно, так? Uh-huh. І між патологією, скажімо, там, отелу і так далі, uh-huh. вона досить така нечітка, і як все в психології досить відносна, і як все в психології дуже індивідуальна uh-huh. і унікальна. Але, що робити, щоб не було ревнощів? Ну, це в першу чергу довіра. Тобто, якщо в парі немає довіри, відповідно, виникають такі сильні ревнощі. Далі, як це не сказати, що я тебе ревную? Це значить, знову ж таки, в парі немає щось довіри і немає чесності. Угу. Чому приховувати? Так, мені було неприємно, що ти вчора, наприклад, там фліртувала чи якось там посміхалася з іншими чоловіками. Вона скаже, ой, ну теж нічого такого не було. І все, якщо є довіра, то цього скажи, пояснення... Скажи, я тебе люблю. І це якось більше заспокоїть. А коли вона цього не каже, то вже по-іншому. То вже по-іншому, так. Так. І от тому я за чесність і за довіру, ну, як всі психологи в стосунках, і це знімає якраз і проблему ревнощів. Яким чином тоді у своєму партнері розпізнати патологічного ревнивця, де та грань, як її зрозуміти? Так, на моменти... Симптоми. Симптоми, дзвіночки, такі маркери. Температура, яка має бути. Ви зустрічаєтесь, а він каже, що ти сьогодні робила похвилинно. Це вже перше. Ні, перше ні, ну як, що ти сьогодні робила? Це нормальне питання. А коли це три рази питає? А коли він питає похвилинно, а чому ти там затрималась 5 хвилин, це вже великий дзвінок. А якщо він говорить, а ти там з тим-то спілкувалася, чи з тою спілкувалася, ви кажете, ні, він каже, дай я перевірю і дай мені телефон, то це вже три дзвінка великих. Це дуже неприємно. Це дуже неприємно. Але я просто знаю з власного досвіду як психолога, що є багато пар, в яких це норма. Тому що допускають один з партнерів. Тому що допускає один з партнерів, бо знову ж таки боячись втратити і так далі, цей контроль. Тому це вже навіть не про ревнощі, це вже справді про контроль, про тримання, обмеження, про обмеження простору, свободи, про недовіру, про нечесність. Ну як так, перевіряти телефон. Я навіть знаю випадки, коли встановлюють приховані відеокамери вдома, так, аби розпізнати. Шерлоки, розвелися. Як тоді особисто ви повинні діяти, якщо ви запідозрили, що ваш коханий патологічний ревнивець, як обмежити, тобто як окреслити свої кордони? Так? Як окреслити кордони? Ну, по-перше, їх треба окреслювати, ходити треба з окресленими кордонами. Так. Тобто заходити навіть в стосунки, розпочинати стосунки, варто вже з окресленими mm-hmm. кордонами, зрозуміло, так? Що зі мною можна робити, що не можна, як зі мною можна поводити і так далі. Ну, далі вже, якщо ви помічаєте в процесі стосунків, то в першу чергу сісти поговорити. Так, ти мені довіряєш, чи ти мені не довіряєш, які в тебе причини мені не довіряти. Якщо... І якщо виявляється, що він не довіряє, отут я скажу зараз дуже страшну річ, ну, тоді це не стосунки, і в них немає майбутнього, тому що будь-які стосунки будуються тільки на довірі і на чесності. Mm-hmm. Якщо він каже, я в будь-яку хвилину, такий був у мене випадок, я в будь-яку хвилину боюсь і знаю, впевнений, що ти можеш мені зрадити. Mm-hmm. Ну, як так жити далі? Тобто людина сама переконує себе. І дійсно, є якісь випадки, що сам один з партнерів, він не будує свої претензії на якихось дійсних фактах, а вигадує. Оце вже патологія.
це вже патологія. А це вже, вибачте, патологія, коли немає реальних фактів, він вигадує. І тут ще одне треба важливе, я хочу сказати. Пам'ятайте ще таке, є механізм проекції, коли мужчина чи жінка самі зраджують в стосунках, так? І вони це роблять. І вони підсвідомо знають, що це не добре. І це впливає на їхнє «я». Ну, тобто, але я не хочу про себе думати погано, що я зрадник і так далі. І тоді, щоб мені стало легше, я проєктую на тебе, ти зраджуєш мене. Розумієте? Тому в дуже багатьох випадках, коли чоловіку так патологічно, безпідставно, багато і сильно ревнує жінку, ну, наприклад, або навпаки, не має значення, то є підстави навіть психологу розібратися, чи сам чоловік, чи жінки, які дуже ревнують, є вірні партнери. Ну і таке питання насамперед на завершення вже, як позбутися цієї ревнощі, наприклад, коли чоловік чи жінка, вони відчувають, що вони дуже ревнують. Навіть каже так, маєш великі лоскоти, значить, ну це не до цього, це не до цього, так. Але загалом, як позбутися ревнощі, розуміючи, що я ревнивий? Значить, перше. Визначаємо причини, так? Я ревную. Якщо жінка, значить розібратися в собі і підвищити свою впевненість, це обов'язково, це всі вам психологи порадять. Значить, визначити свою самоцінність, свою підвищити самооцінку і так далі. Якщо чоловік, то розібратися, чи саме ця жінка є його еталоном, так? Далі, уже якщо ви розібралися, цей етап пройдено успішно, а ревнощі не зникають, ну тут далі йдуть уже такі прийомчики, так? Конкретні, наприклад. Описати свою ревність словами. Далі щодня дати собі дозволити 10-15 хвилин ревнувати, і не більше. На годинці сісти, виписати. Це можна самостійно продіагностувати і самому... Продіагностувати не знаю, але краще з психологом зрозуміло, з фахівцями. Це так, як алкоголізм, так? Я не зізнаю, що я алкоголік. Є багато людей, які не зізнаються, які не знають, тому краще це з психологом, і тоді психолог вам намалює таку програму, напише програму, як з цим впоратися. Ну що ж, дякуємо вам за корисні поради, за те, що просвітлили, відкрили цю тему. І для багатьох наших телеглядачів вона була, напевно, актуальною, важливою. Я нагадую, що у нас у гостях була психологиня Марина Ора. Побажаємо вам гарного настрою. Дякую. Приходьте ще. І вам всім гарного настрою.